Christ, who walked the moon, the devil, the second half, the consecration. Die Regierung hat Menschlichkeit gezeigt in der Aufnahme der Flüchtlinge. Die deutsche Regierung hat gezeigt, natürlich sind wir auch hier, um an Mariupol, an Kiew, Kharkiv, Sumy und alle kleinen Dörfer im Kiewer Gebiet. Sanctions for Russia! Sanctions for Russia! Sanctions for Russia! Sanctions for Russia! Мене звати Наталя. Я народилася в Києві і живу в Німеччині вже 15 років. Основна мета заходу перед німецьким представництвом – донести Німеччині нашу перспективу. Нам потрібна допомога Німеччині в процесі євроінтеграції України. Нам потрібна допомога Німеччини у всіх воєнних аспектах. І ми наголошуємо про те, що фінансування російського газу і російської нафти – це фінансування тероризму. Unsere territoriale Sicherheit aus Nordrhein-Westfalen und ein sehr unwahrscheinlicher. Protect Ukraine, protect Europe! То дуже багато критичних наразі питань для України блокується Німеччиною з різних питань. Так само ембарго, нафти та газу з Росії. Німеччина дуже сумнівається. Тому ми сьогодні прийшли для того, аби показати, що насправді відбувається в Україні для наших колег з Німеччини і в Брюсселі, оскільки ми вдячні за їх допомогу. Вони для нас роблять багато. Однак наразі є критичні рішення, які необхідно прийняти зараз. Russian gas, Russian oil, you're having business with Russian banks, you haven't cut all Russian banks from SWIFT, including Sberbank. Why does it happen in Germany? You're not seeing what is happening in Ukraine right now?